Матч лідерів української прем'єр-ліги завершився на користь підопічних Паоло Фонсеки. Вони забили по голу в кожному із таймів. Незважаючи на це, олександрійці слабкішими за суперників не виглядали. Перший гол у ворота Юрія Паньківа вийшов дещо курйозним. На 26-й хвилині Сергій Болбат зробив закидання ближче до штрафного господарів, а Марлос підставив ногу, де зорієнтував голкіпера містян Юрія Паньківа, який вийшов на перехоплення. Тож, єдиний удар у ворота господарів приніс успіх гостям 0-1. Після перерви олександрійці додали в швидкостях, мали кілька шансів відновити рівновагу. Зокрема, після передачі Задираки в упор головою пробивав Банада, але влучив в Андрія П'ятова. Ну а коли господарі поля побігли всією командою на заключний штурм, гості провели швидкий контрвипад. Віктор Коваленко вибіг сам на сам з Юрієм Паньківим та пробив влучно. Підсумковий рахунок протиборства 0-2. Та, незважаючи на поразку, олександрійці зберегли за собою другу сходинку турнірної таблиці.